Попри пандемію та карантинні обмеження, у 2020 році закарпатці не припиняли одружуватися. Щоправда, як констатують у Мукачівському РАЦІ, шлюбів у 2020-му було трохи менше, ніж роком раніше. Тут узами шлюбу себе об'єднали 550 пар. 2019 рік був більшою кількістю в нас урочистих реєстрацій, звичайно. Але тим не менш 2020 року у нас реєстрацією більш попитом користувалася така послуга, яка започаткувала 2017-го, пілотний проєкт «Шлюб за добу». Якщо констатуємо факт кількістю, то шлюбів за минулий рік у нас з різницею 2020 році приблизно може бути різницею в 100 шлюбів. Особливою популярністю користувалась послуга «Шлюб за добу», переважно серед тих, де один з майбутнього подружжя проживає за кордоном. У разі, якщо громадяни, які подають заяву, є громадянами України, то процедура, відповідно, трошки спрощена тим чином, що якщо у випадку є хтось іноземець, ми зобов'язані робити запит на законність перебування іноземця на території України. Але відповідь з міграційної служби надходить найкоротші строки. Основний нюанс такого шлюбу – іноземець на момент реєстрації повинен легально перебувати на території України, а всі його документи були переведені на українську мову. В минулому році з осіб, які звернулися до нас на реєстрацію шлюбу, були, якщо це пострадянські країни, то це була Російська Федерація, Білорусь, Республіка Узбекистан, Республіка Таджикистан, Молдова, ну то вже Євросоюз у нас, Молдова, Румунія, Федеративна Республіка Німеччини. Якщо з більш таких заморських країн, то була у нас така країна, як Султанат Оман, серед європейських – Грецька республіка, Італійська республіка, Кіпр був. Карантин суттєво не вплинув на рішення молодят, які виявили бажання одружитися. Як бачимо, кохання існує навіть в умовах пандемії, адже для справжніх почуттів перешкод не існує.